Третій тиждень листопада минув. Яким він був для чернівців? Чим запам'ятався містянам? Про це йдеме мова сьогодні у програмі «Чернівці тиждень». Жодна важлива подія у місті не пройшла повз увагу журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». Тож найголовніше згадаємо разом. Україна відзначила річницю Євромайдану, який і став початком Революції Гідності. Події на Майдані, без сумніву, змінили країну та, найголовніше, кожного з нас. Ми навчилися брати на себе відповідальність за долю держави. Навчилися бути не байдужими, не егоїстичними. Ті буремні зимові дні згуртували нас та зробили сильнішими. У День Гідності та Свободи буковинці пройшли маршем, щоб запевнити, пам'ятають, якою ціною дісталася свобода. Масовий протест чернівецьких студентів розпочався рік тому біля воріт ЧНУ. Декілька сотень людей, прапори, сині-жовті і зірками. Безліч голосів, одне бажання – зближення з Євросоюзом. Підтримати ходу студенти закликали своїх однолітків, які ще сиділи на парах, ще вчились, ще не знали, що країна зміниться, з ними чи без них. А потім рушили вулицями міста, висловлюючи свою підтримку Євросоюзу, рівню життя, високим зарплатам, суспільству, де людина – вища цінність. І це був лише початок. Рік по тому – теж місце, але інша країна. Ніби вже в Європі та з війною. Людей на мітингу менше, але традиційно – гімн. Запанує ми, браття. У своїй стронці пануємо, та не всюди. Душу й тіло на Майдані, а згодом і на Сході за нашу свободу поклали сотні українців. Втім, помінялася влада, але фактично система лишилася та сама. Тарас Прокоп – один із тих, хто починав Євромайдан у Чернівцях. Потребу змін відчував давно, але саме 21 листопада з однодумцями вирішив вийти на площу. Дуже спонтанно вийшли, ми не думали, що це переросте в щось велике, якісь великі акції протесту. Це була одноразова акція, але, як виявилося пізніше, була потреба продовжувати її і не зупинятися. Спочатку виступали за ЄС, потім проти Януковича. Угоду підписано, злочинного режиму нема. Є новий президент і рада, а ще конфлікт на Донбасі. І реформи, яких не проводять, але вимагають. Молодь за реформи! Молодь за реформи! Ці реформи неможливі без участі громадськості. І активізація громадськості, як ми бачимо, дуже активна була під час Майдану. Зараз дещо ця активність спала, існують різні думки в суспільстві, але люди стали менш пасивними, аніж вони були. Вони, як рік тому, марширують, скандують, вимагають і згадують. Ми знову вирішили так пройтися, згадати, що було того року, і ще раз змінити те, що можемо, хоча б у місті нашому. Разом з подругою ходили, пробували залучати всіх одногрупників, щоб також підтримували від самого початку, мерзли, кричали, зразу, як все починалося, співали. На жаль, все переросло в дуже страшну таку війну. Ну, надіємося, що все-таки буде все добре в нас. Мирний, у межах чинних законів тиск на владу, з якої ніби можна домовитися. Протест як спосіб нагадування, що громадянське суспільство є. Таке рішення, така стратегія. Не настільки багато нової крові зараз з'явилося в владі, і тому ці політики, можливо, старої генерації, вони ще не дуже сильно прагнуть отих змін, якої прагне молодь. Тому потрібно їм про це завжди нагадувати. Нагадувати і не забувати самим про свободу, яка дісталася занадто дорого. І в той же час про Європу, яка глибоко стурбована. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Шанс жити у гідній, справедливій країні нам дістався дорогою ціною. Ціною людських жертв, ціною втрати частини території. Ми вигнали корумповану владу, але пустили на свою землю війну. У День Гідності та Свободи буковинці зібралися на центральній площі міста, щоб засвідчити пам'ять про тих, хто постраждав та загинув за нашу волю. Героям Майдану тричі! Слава, слава, слава! Бійцям АТО тричі! Слава, слава, слава! Хвилиною мовчання розпочали мітинг, присвячений річниці Революції Гідності. Опісля – молитва за Україну. Господи, милуй. А тоді, як годиться справжнім патріотом, гімн, який нині тут співали з усією душею. І, звісно, те, без чого не обходиться жодне віче. Слава нації! Мир! Україна! Помер усе!
Місце зустрічі змінити не можна. Як і торік, на центральній площі міста знову зібралося віче. Тоді вимагали України в Європі, а нині – європейської України. Позаду рік боротьби за краще майбутнє, а попереду – нові маршрути євромайданівців. Ми вважаємо, що найбільш актуальними є дві речі. Це допомога воїнам АТО, які зараз відстоюють нашу свободу на сході нашої держави, і робота з місцевою владою, тобто налагоджування діалогу та проводження системних реформ. Втім, і це не все. Активісти провели низку слухань і закликали народних обранців бути відкритими та прозорими для людей. Ми не хочемо просто говорити на Майдані. Ми говорили достатньо. Треба тепер підкріплювати нашу розмову конкретними діями. Навіщо активісти прийшли з синьо-жовтими стрічками, прапорами та символами держави? Тепер вираз «Україна понад усе» – це не тільки слова. Для мене є от справжність, це три найголовніших жінки в моєму житті. Моя мама, моя бабуся і моя Україна. І якщо в якоїсь з них щось погано, я це переживаю дуже сильно. Окрім того, аби пам'ять про Небесну Сотню та нелегку боротьбу українців не згасла ніколи, активісти дарували справжнім патріотам вервички. Ми бачили, що там, де загинули наша Небесна Сотня, вся вулиця Інститутська увішана такою вервицею. Це є символ Небесної Сотні. І хай пам'ять про них у вигляді цих вервичок буде у кожній сім'ї, в кожній родині. Моліться на вервиці за наших героїв. Минув рік, але боротьба триває. Допоки в Україні не запанує мир і не настане омріяне майбутнє. Марина Чорний, Максим Демко, Чернівецький промінь. Не з нашої вини на сході країни нині відбувається війна. Але нам з цим жити. За наше майбутнє щодня воюють справжні герої на сході. І щодня ми повинні пам'ятати про тих, хто ризикує своїм життям за кращу Україну. Чернівчани зустріли своїх героїв. 13 бійців Національної гвардії 2-ї стрілецької роти повернулися додому живими та здоровими. Вони мали приїхати ще після обіду, однак через поламку автівки затримались в дорозі. Тому зустрічали героїв надвечір. Рідні та близькі зібрались на території військової частини, аби подарувати бійцям своє тепло та обійми. Кого чекали батьки, кого кохані, а кого діти. Буду гратися, обійму сильно, сильно. Близькі розповідають, найгірше це, коли з захисниками немає зв'язку. Найстрашніше? Це коли його дуже довго не було на зв'язку і він писав смски прощальні, коли не знав, чи вернеться. Коли їх оточили і вони не знали, чи звідти вийдуть, і їх хотіли палити, там підпалювати приміщення, в якому вони були, і якби допомоги в них не було. Матері запевняють, усвідомлювати, що відпускаєш дітей на війну нестерпно, особливо коли потрібно пояснити онукам, де їхній тато. Та дитинка 4 роки знає, що батько на війні, що батька треба зустрічати, що батька там снаряди рвуться. І ви знаєте, це дуже боляче чути. Замість того, щоб дитинка розповідала гратися машинками, дивитися по телевізору мультики, він це все бачить. Захисники розповідають, вони були місяць у найгарячішій точці – селі Кримському Луганської області. Це перший рубіж оборони. Між ними та сепаратистами відстань всього декілька метрів. Ну, коли нас мінометами почали обстрілювати, да, було дійсно таке, що я ніколи в житті не бачив такого, щоб мокре болото, от земля, вона горіла. Іноді обстріли розпочиналися вдосвіта та тривали до наступного ранку. Хлопці зізнаються, подекуди починали здавати нерви. Гради і мінометні обстріли. І потеряти бойових товаришів. Командир роти зітхає. На жаль, вони повернулися у неповному складі. Минулого тижня поховали їхнього товариша, офіцера Віктора Рецькіна. Крім того, є чимало поранених. Серед них і 22-річний Віктор Грушовський. Хлопець добре пам'ятає той день на 37-му блокпосту. Почув, що летить, ну, свист, знаєте. Ну, і той снаряд упав, як я вже знав, потім то град був. Десь недалеко, метрів 30-40 від мене снаряд упав, розірвався мене. Ну, що кинуло на землю, знаєте, потім трохи оглушило. Прийшов до тями, вже зрозумів, що зі мною є, почала дуже сильно нога боліти. Постраждав у тому бою й депутат міської ради Василь Максим'юк, який пішов воювати добровольцем. Він також отримав поранення на блокпосту внаслідок обстрілу градами. Град не можна передбачити. В принципі, від чого відраховують? Коли пішов перший пристрілочний вистріл, він десь в районі попадає, і потім коректировщики вже дають точну наводку. Це час сховатися. А далі вже не сховаєшся. Несподіванкою для всіх присутніх стало освідчення одного з захисників. Наконець у мене зазріло один вопрос.
Она сказала «да». Захисники сподіваються, що їхня відпустка триватиме хоча б місяць, проте запевняють, за потреби готові повернутися в бій. Адже спокій рідних та їхнє майбутнє важливіше за власне життя. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь. З миру по сітці – військовому маскування. На сході наші захисники потребують не лише міцних бронежилетів та касок, але й простих засобів, які здатні врятувати життя найгірше за титанову пластину. Що робить військових в АТО майже непомітними для ворога? І як кожен буковинець може допомогти своїми руками? Дивимось. Бачите мене? Ось я. Аби і вороги не бачили наших військових, буковинські волонтери плетуть для них кікімори і маскувальні сітки. Світлана Миколаївна вирізає заготовки. З тонкощами цього процесу поки не дуже знайома, адже військове маскування робить вперше. Стараємося, чим можемо, тим допомагаємо. Жінка каже, звістки зі сходу сприймає близько до серця. Кожен день встаєш і тільки дивишся, як наші хлопці. Переживаєш кожен день, боляче дивитися на це все. Таких добровольців тут на Заньковецької 5 – десятки. Приходили держслужбовці, приходили літні жінки, приходили зовсім молоді хлопці і дівчата. Ми на 90% ми навіть не знаємо ім'я і фамілії. Але ми всім кажемо дякую, що ви з нами, тому що завдяки вам у нас виходить велика робота. Маскувальні накидки волонтери почали плести з жовтня. Для цього використовують риболовні сітки та обрізки тканин. Загалом виготовили 35 сіток. 20 з них уже стали в пригоді нашим захисникам. Приховується все – бліндажі, техніка, пушки, машини, танки – все, що потрібно. Тобто, навіть можна просто стіну зробити. Пані Людмила – лікар-стоматолог за фахом. Допомогти волонтерам прийшла у свою обідню перерву. Розповідає, техніка плетіння має нюанси. Всі стрічки зв'язують одна до одної і пронизують ними кожен квадрат сітки. Приблизно як шахи воно виходить. Пару квадратиків туди, пару квадратиків в другу сторону, щоб заплутати. Щоб воно було не пряменьке, неправильне, тоді воно більш схоже на природі. Важливим є і колір тканини, адже яскраві барви на сітці можуть привернути увагу ворога. Бажано чисто білий, якщо там є невеличкий, тобто, там чуть-чуть полосок, то нічого страшного, краще білий. Хоча роблять, звичайно, і сітки камуфляжного кольору. Ми збираємо старі штани, ми збираємо старі речі, ріжемо. І у нас є така модель, називається «Були у тата штані». От, коли ми підбираємо матеріал і робимо цей колір хакі, такий різнокольоровий, просто з різних кольорів. Буковинські прикордонники вже замовили 18 таких сіток на техніку і 178 на шлеми. У розробці волонтерів – кікімори та маскувальні халати. Це кікімора для снайперів, для розвідників, для координаторів і так далі. Тобто, скажімо, для того, щоб вони могли замаскуватися. Наразі готова лише одна кікімора, а 6 доробляють. Є моделі як для звичайних умов, так і для степу. Шиють волонтери і маск-халати для прикордонників. Вони простіші за конструкцію, але своє завдання виконують найгірше. Тим часом Людмила завершує роботу над сіткою. Розповідає, приходить сама і колег агітує. Хочеться скоріше, щоб було побільше, щоб їм цього хватило. Щоб хоч щось, але помогло. Аби така мета була досягнута, волонтери запрошують чернівчан долучитися до їхньої благородної справи. Якщо ви подивились телевізор і вам погано на душі, приходьте поплести сітку, хоч би півгодини. У вас нормалізується тиск, підвищиться настрій і ви зрозумієте, все буде добре. Добровольців чекають щодня на вулиці Заньковецької, 5 у Чернівцях. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Через конфлікт на Сході в Україні з'явилася нова категорія найбідніших людей – переселенців. В один момент вони були позбавлені абсолютно всього. Втратили житло, роботу, доходи. На Буковину з березня почали прибувати вимушені переселенці з тимчасово окупованих територій. Наразі їх понад 2000. Багато людей знайшли тут житло, віддали дітей у дитсадки та школи. Але тільки одиниці офіційно працевлаштувалися. Чому люди не можуть знайти роботу? І як цю проблему вирішують чиновники? Дивимось. Студентка Мар'яна приїхала до Чернівців з Ялти на початку листопада. У Криму вона вчилася на економіста, але політична ситуація на півострові змусила дівчину залишити рідну домівку. Дуже змінились люди, як-то різко поміняли свої взгляди, необосновано. Стало давлення, в принципі, во всіх сферах, тобто ущемлення, як нації українців, тому що стали вже так більш предвзято відноситися. Дівчина поселилася у родичів і тепер
тепер шукає роботу, тому звернулися до Чернівецького центру зайнятості. Розповідає, поки ситуація не втішна. По спеціальності на даний момент дуже мало предложений. В газетах в основному це не офіційне трудоустройство. І, звісно, всі хочуть опит роботи. Офіційно працевлаштуватися у Чернівцях не так вже й просто, кажуть волонтери. Особливо без документів про освіту і трудової книжки, які переселенці залишили вдома. У нас уїхала дівчинка в Шахтерськ. Ми зараз навіть дозвонитися їй не можемо. Вона поїхала туди для того, щоб забрати свій диплом і трудовий. Тому що вона по професії економіст, працювала вона преподавателем економіки, а тут могла устроїтися на роботу тільки парикмахером, тому що це якби її вторая професія. З березня до Чернівецького центру зайнятості звернулися 116 переселенців з окупованих територій та зони АТО. Наразі на обліку перебуває 47 осіб. Працевлаштовано загалом на постійну роботу за сприяння служби зайнятості 12 осіб, на тимчасові роботи 3 осіб. З 2 тисяч переселенців понад 700 – неповнолітні. Достатньо і пенсіонерів. Працездатні ж не цураються жодної роботи. У мене знайомий, йому там потрібно, допустим, фасувати цемент. Будете йти фасувати цемент? Звісно, будемо йти фасувати цемент. Я ні від одного переселенця не слышала слов, що він не буде працювати за столь маленьку зарплату. Пані Інна у вересні приїхала до Чернівців з Луганська. Каже, з документами ЧБС та вакансій на всіх не вистачає. Роботи ні. Сказали, що врачами тут устроїться дуже велика проблема. Тут трудоустройство більше 100%. Свої врачі, свої інститути, свої всі заклади. Тому переселенці змушені шукати інші шляхи заробітку. В основному ці люди устраюються на роботу по-чорному, то, що називається. Тобто підроботки, які не требують ні трудової книжки, не требують офіційного устройства на роботу. К сожалению, так. Але Інні Козленко пощастило. Медику з багаторічним стажем допомогли у відділі охорони здоров'я. Буквально вчора мені позвонили і сказали, що мені знайшли роботу. Тому з наступного місяця жінка працюватиме у пологовому будинку. А ті, хто ще в пошуках, можуть розраховувати на підтримку держави по безробіттю. Для осіб, які звернулися, не мають відповідних документів або не мають трудової книжки, або договір не розірваний. От, там є певні нюанси, і тоді допомога по безробіттю може бути призначена їм в мінімальному розмірі. А це 544 гривні на місяць упродовж півроку. Крім того, зареєстрованим переселенцям частково компенсують витрати на комунпослуги. Наразі на Буковині проживає більше 2 тисяч вимушених переселенців зі сходу та півдня України. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Битва триває. Конфлікт між водоканалом та обленерго лише загострився. Попередження щодо відключення електрики на водоканалі вже втілилося в реальність. Обленерго спочатку знеструмило адмінбудівлі водоканалу, а згодом пообіцяло вимкнути електроенергію у всіх насосних підстанціях. Причина – борг 50 мільйонів гривень. Керівництво ж водоканалу заспокоює чернівчан. Запевняє, що не у всьому місті зникне вода, а тільки в багатоповерхівках і лише вище 5-го та 4-го поверхів. Про війну двох титанів-монополістів і про те, хто винен у невиплаті заборгованості – дивимось. 9 ранку, міська рада, засідання, присутні журналісти, представники водоканалу і порожній стілець. А він призначений для керівника міста. От і виникає питання, навіщо було укладати тристоронню угоду між обленерго, водоканалом та міською владою, якщо погашення заборгованості не виконується згідно з підписаним графіком. Керівництво водоканалу борг списує на попередників. Каже, він почав зростати ще з 99-го року. Одні, не оплачуючи в повному обсязі електричну енергію, боргували, крім того, не плативши податки. І на сьогоднішній день ми маємо дуже цікаву ситуацію. Ми зобов'язані платити податки, які є обов'язково. Другі керівники аналогічно робили інше. Не оплачуючи в повному обсязі електричну енергію, взяли кредит. І ми щомісячно тепер, крім того, що ми маємо шукати кошти на виплату заробітної плати, оплачуємо відсотки і тіло кредиту. На сьогодні без електроенергії залишилися абонвідділи та адмінбудівля водоканалу. Через такі радикальні методи обленерго, за словами фахівців, водоканал втратив майже 1 мільйон гривень. Відключення абонентного відділу ми втратили, на сьогоднішній день проаналізували, десь близько мільйона гривень. При кращому варіанті ми зберемо 5,5 мільйона гривень. Цей мільйон, який ми не дозбираємо, мав би бути спрямований нами за оплату за енергоносії. Крім того, якщо відключимо ТРП, ми будемо мати ще досить велику проблему – це аварійний режим роботи водогону
і мереж міста. В обленерго пояснюють, що була створена комісія, яка розбиралася з ситуацією на водоканалі. За словами Олексія Шекети, водоканал у тарифі за 2014 рік отримує 91 мільйон гривень без ПДВ. З них на електроенергію понад 31. На водовідведення майже 7 мільйонів, але розраховуватися з боргами підприємство чомусь не збирається. Водоканал в цьому тарифі на розрахунки за електроенергію отримує 45,6 мільйона гривень. Тобто це ті кошти, які закладені в тариф для водоканалу. Якщо ж взяти так грубо, споживання водоканалу приблизно 3,5 мільйони в місяць, це фактично виходить 42 мільйони з ПДВ. Тобто, якщо вірити результатам цієї комісії, у водоканала ще зверху є 3 мільйони, які можуть бути використані уже не за електроенергію. Тому що фактично кошти всі перекривають тариф. 50 тисяч гривень водоканал сплатив обленерго за листопад за електроенергію. Ще майже 200 тисяч пройшли як взаємозалік. Аби більше не було подібних ситуацій із виплатою боргу, Олексій Шекета пропонує зменшити тариф на воду для населення. Коли тариф менший, а я думаю, що на 50% його треба вже зменшувати для людей, найперше, будуть платити менше люди. Це позитивно? Позитивно. Друге, запрацює різниця в тарифах, закон 2711. І тоді вже кошти будуть компенсовуватися державою, як це було рік, два, три назад. І третє, саме основне, ці гроші водоканал не вкраде. Керівництво водоканалу заспокоює чернівчан. З питною водою у місті проблем не буде. У разі відключення її будуть підвозити, а попередження Олексія Шекети називає шантажем. Без води ми не залишимося. І погрози Чернівці обленерго про відключення підкачуючих насосних станцій, водозаборів, водогонів суперечить закону України про питну воду, закону України про житлово-комунальні послуги, всіх інших нормативних актах. Тому що в Україні чітко ясно вказано, що відключення питної води заборонено. Битва двох титанів-монополістів у Чернівцях продовжується. До конструктивної розмови ще не дійшли. Голова правління ПАТК Чернівці обленерго готовий до відкритого діалогу з мером міста, аби вирішити ситуацію з водоканалом. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Перемовини міського голови та голови правління Чернівців обленерго таки відбулися. Чи вдалося знайти шляхи вирішення конфлікту – далі. У ратуші врешті зустрілися керівники двох підприємств – водоканалу і обленерго та міський голова, а також депутати, аби врегулювати конфлікт. Перемовини одразу перетворилися на взаємні звинувачення, виправдання та підрахунок чужих грошей. Проте населення турбує лише те, чи буде у їхніх домівках вода. Нагадаємо, через значний борг Чернівці обленерго від'єднали абонентський відділ водоканалу від електроенергії. Та якщо ситуацію не врегулюють, обіцяли відключити і водонасосні станції. Керівник Чернівці обленерго Олексій Шакета вкотре висловив свою позицію. Ніхто не зацікавлений у відключенні електроенергії. Проте комунальне підприємство має сплатити до кінця року хоча б 3 мільйони гривень боргу. Ми повинні вирішити, як знайти 3 мільйони за 2 місяці, щоб сплатити за спожиту електроенергію, не прив'язуючись до тарифів, не прив'язуючись до якихось там інших моментів. Тобто 3 мільйони живих коштів повинно бути в листопаді і в грудні. А далі вже ми теж сядемо, зберемося, і як жити на наступний рік теж нам треба подумати. Потрібно розробити новий графік погашення заборгованості. Як альтернативу, депутати запропонували доручити містобудівному департаменту, щоб боржники розрахувалися за оренду землі, а також щоб у скрутний час комунальники працювали на півставки та пішли у відпустку за власний рахунок. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Звуки сирени у місті неабияк насторожили чернівчан. Хтось згадав про бомбосховища, інші не знали, куди дітися, решта ж просто не звернула уваги. Чому у мирних Чернівцях увімкнули оповіщення про небезпеку? Далі. 14-та година, проспект Незалежності. Тут лунають звуки сирени, але хвилюватися нічого. Так у Чернівцях перевіряють систему цивільного оповіщення. Діти у цій школі про такі навчання знають небагато. Або на місце напали, або якась масова погана ситуація. Треба кудись бігти. А куди бігти? Рятуватися. Так.
знаєте, що означає? Мабуть, у бомбосховище. Та де вони розташовані, відомо теж не всім. Ну тут взагалі неізвісно, де в цьому місті. Єдине, що в школах має бути. І все, більше нігде. Загалом у кожного опитаного були свої версії походження і призначення цього звуку. Ну, не скоро, не пожарна, це точно. Я догадуюсь про початок війни, правильно? Неправильно. Людям, в першу чергу, треба зберігати спокій і залишатися на своїх місцях. Кажуть в управлінні цивільного захисту. Адже сьогодні це була лише перевірка системи оповіщення, яка налічує 18 сирен у Чернівцях і 12 в області. Їх встановили ще у 60-х роках минулого століття, тому час від часу ця техніка має проходити випробування. Для того, щоб можливо було усунути якісь недоліки, які будуть виявлені під час перевірки, щоб ми мали для цього час і вчасно всі сирени спрацьовували. Сигнал «Увага всім», який розносився містом, означає те, що людям варто ввімкнути приймач. Там у разі небезпеки прозвучать інструкції від оперативного чергового. Щоправда, йдеться про проводове радіо, яке слухають не всі чернівчани. Напевно, дуже давно, мені здається, що була дитиною, коли це слухала. Звісно, давно, лет 30 назад. Да, і слухали, коли було у всіх. А зараз нету. З 2004 року кількість радіоточок в області скоротилася на третину. Наразі їх понад 32 тисячі. Тому в управлінні соціального захисту населення є домовленість з ФМ-станціями про співпрацю. Отож, почути про небезпеку можна буде на кожному телефоні з приймачем. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Відкриті люки, яма на дорогах, переповнені сміттєві контейнери чи їхня відсутність, поламані дерева. Тепер про ці та інші проблеми в місті поінформувати владу зможе кожен городянин завдяки проекту «Відкрите місто», яке вже зовсім скоро реалізовуватимуть у Чернівцях. Про розбиті дороги, аварійні труби, розсипане сміття, затори, незаконне будівництво та інші проблеми чернівчани тепер зможуть повідомляти чиновників на сайті www.opencity.in.ua «Відкрите місто». Тут можна і фото прикріпити, і відео. Коли вирішать проблему і чи вирішать взагалі, представники влади мають оперативно повідомити. Система надає можливість громадянам зробити крок далі. Не тільки позначити проблему, а й самим активно долучитися до вирішення цієї проблеми. Згрутувавши навколо себе, наприклад, зібравши якусь волонтерську групу. До цього часу про проблеми міста громадські діячі активно повідомляли у соцмережах. Втім, таке інформування надто складне для пересічних чернівчан. Наша платформа «Відкрите місто Чернівці», вона буде набагато легшою для користування, ніж дотеперішні існуючі засоби. І тому я закликаю всіх присутніх зареєструватися на ній і користуватися тими можливостями, які вона дає. Така система вже запроваджена більш ніж у 10 містах України. У Чернівцях вона почне працювати за місяць. Марина Черней, Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Одні беруть інтерв'ю, пишуть, знімають, монтують і видають в ефір. Інші забезпечують стабільний конект та з'єднують людей з різних континентів. Без їхньої роботи не було б свіжих новин, телефонії чи доступу до інтернету. День працівників радіо, телебачення та зв'язку відзначили на Буковині. 16 листопада – професійне свято для медійників та зв'язківців. У міській раді відзначили тих, хто у цій професії давно, і тих, хто лише робить свої перші кроки. Так чи інакше, завдання усіх журналістів – слідкувати за владою, через що з нею іноді виникають непорозуміння. Посадовці ж запевняють, критику на свою адресу сприймають спокійно. Головне, щоб люди не робили це упереджено, а якщо вони роблять щиро, і це їхня позиція, то це нормальне явище. Втім, для представників медіа найважливіше все ж є думка народу, адже без глядачів та читачів робота ЗМІ була б марною, вважає Любов Мочалова. Для журналіста найкраща відзнака – це хороший сюжет. Це коли тебе зустрічають люди на вулиці і кажуть, ми вас бачили, ми дивилися ваш сюжет, ви розкрили надзвичайно цікаву тему, знайшли хорошого героя і допомогли нам. І в часи миру, і в часи революції медійники завжди у вирі подій. Попри те, що війна десь далеко на сході, буковинські журналісти не залишаються осторонь тих подій. Ми кожного дня знімаємо сюжети про військових, ми зустрічаємо ці вантажі 200, ми спілкуємося з цими родичами, які відправляють воїнів туди і зустрічають їх, на жаль, не завжди живими та здоровими. І це певний негатив, це важко, але все ж таки про це потрібно говорити людям. Адреналін та сильні емоції – це те, за чим прийшов у професію оператор Назар Волошинюк. Хлопець зізнається, робота важка, а тому приносить задоволення. Я не люблю знімати якісь музеї, щось таке, художку. Для мене якісь
події відбуваються агресивні. От там я дійсно почуваю себе як пиріг маслі. Відзнаки до професійного свята отримали наші відеооператор Андрій Доротюк, радіоведучий Максим Саранчук, оператор монтажу Мирослав Кошарюк і журналіст Любов Мочалова. До вітань колег приєднуються Павло Монахов, Аліна Олевич, Андрій Доротюк та увесь Чернівецький промінь. Баскетбольний майданчик, графіті, півень «Працелюб», миші, які танцюють брейк-данс і одна дилема – суцільні розваги чи наполеглива праця. Старою казкою на новий лад дивуватимуть юних глядачів в обласному театрі «Ляльок». На допрем'єрному показі вистави побували і наші журналісти. Чернівецькі театрали вирішили відійти від класичного прочитання казки «Круті верть» і осучаснити її. Батьки будуть приємно вражені тим, що вистава зроблена за оригінальною драматургією, і тому, знаючи народну казку, вони побачать зовсім іншу інтерпретацію. Кльово! 40 хвилин дійства з елементами хіп-хопу, вуличного мистецтва та брейк-дансу розповідатиме відома дітям та дорослим історію про мишей Крутя, Вертя та Півника. Доброго дня! Свого персонажа акторка Світлана Ковальова характеризує так. Він типовий ботан, такий от відмінник. Відмінник і все з цього, що виходить. Але саме півнику вдасться змінити ставлення бешкетних мишей до життя. Вони хочуть бути крутими, діловими і головними на своєму районі. У виставі миші грають у баскетбол, малюють графіті, танцюють і співають. Нам не цікаво бути від школи. Рухатись треба, тільки вперед. Той колосок, який вони знайдуть, він проявить, хто з них лінивий, а хто працьовитий і сумлінний. Каже режисер постановки, тож маленькі глядачі зможуть зробити правильні висновки. Наслідувати там якусь певну культуру – це, звичайно, круто, цікаво, але перш за все потрібно розвиватися так, як це робить наш півник. Тому введіть в театр дітей і плескайте разом в долоні. Запрошують вас Павло Монахов, Максим Шварцман і Чернівецький промінь. І півник зі сквипочкою. Таким був тиждень, що минув. Чекаємо дня завтрашнього, щоб оперативно розповісти вам про нього. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Залишайтеся і надалі з телеканалом «Чернівецький промінь».